Я рада вітати почетних гостей сьогодні на нашому засіданні. Це дає нам змогу донести нашу позицію, донести наші пропозиції до найвищого рівня. Комітет нас чує, у нас є велика підтримка з боку народних депутатів. І як вже зазначила Ірина Степанівна, у нас дуже плідна співпраця склалися. Ми добилися виділення фінансування на ремонт дорожнього покриття та на відбудову соціальних об'єктів. Ми з вами, як сказав президент України Петро Порошенко, відбудовуємо Україну, і відродження України починається з Харківщини, це його слова на останньому візиті. І мені приємно чути такі ж слова підтримки від народних депутатів України. Мені приємно, що вища ланка вищої школи Харківщини є запорукою мотивації та інтегрування нових процесів щодо розбудови та розвитку української держави. Протягом навчального року наша Рада, Рада ректорів, вела активну роботу в напрямку вдосконалення науково-педагогічної, виховної, просвітницької діяльності, поширення позитивного досвіду, організації наукових досліджень, підвищення якості вищої освіти та освітньої діяльності. І не можу не відзначити, що ця робота велася у тісній співпраці з керівництвом області. Вищі навчальні заклади постійно відчували увагу і підтримку з боку голови обласної держадміністрації Ігоря Львовича Райніна, його першого заступника Юлії Олександрівни Світличної, і все це дозволяло нам оперативно розв'язувати питання, над якими ми працювали. Всього було проведено 6 засідань, в тому числі спільне засідання з правлінням Північно-Східного наукового центру Національної академії наук України та Харківського університетського консорціуму. Серед питань, які обговорювалися, це вдосконалення нормативно-правової бази вищої освіти, це зміни до правил вступу до вищих навчальних закладів, це імплементація закону про вищу освіту, це посилення безпеки та охорони у вищих навчальних закладах, це взаємодія вищих навчальних закладів та академічних установ з загальноосвітніми навчальними закладами щодо покращення викладання дисциплін фізико-математичного і природничого циклів. Це досвід організації спільних магістерських програм з іноземними університетами, проблеми організації спортивного, культурного життя тощо. Харківському університетському консорціуму, створеному дійсно за ініціативи голови Харківської обласної державної адміністрації Ігоря Райніна, виконався один рік. Добровільне об'єднання вищих навчальних закладів у громадську спілку, таку назву ми сьогодні офіційно зареєстрували, є організаційним оформленням багаторічної плідної взаємодії харківських вишів і ґрунтується на кращих традиціях діяльності Ради ректорів Харківського регіону, про діяльність якої ви зараз почули змістовну доповідь. Крім того, я хочу відзначити, що це перший в Україні досвід об'єднання вишів для ефективного використання спільних ресурсів. До складу консорціуму спочатку увійшли 30 університетів та академій Харківщини, а під час існування, тобто за рік, до нас приєднались університет банківської справи, Луганський національний аграрний університет у Харківській області та Харківська міська студентська лікарня. Основною метою діяльності консорціума визначено співробітництво, поєднання інформаційних, кадрових і фінансових ресурсів вищих навчальних закладів Харківщини для досягнення науково-обґрунтованого соціального ефекту у сфері академічної мобільності, наукових досліджень, удосконалення якості освіти, ефективної взаємодії з органами влади, роботодавцями і громадськими організаціями. Діяльність консорціуму здійснюється під патронатом першого заступника голови обласної державної адміністрації Юлії Світличної і у співпраці з Департаментом науки і освіти обласної державної адміністрації. Ми також маємо підтримку створеного Харківською обласною державною адміністрацією офісу у Вашингтоні. Сьогодні створено і діють три науково-освітньо-виробничих кластери. Кластер «Агротехніка» на базі Харківського національного технічного університету сільського господарства, до якого вже йшли Сумський, Уманський і Таврійський університети аграрного профілю.
Кластер механотроніка на базі Національного аерокосмічного університету, до якого входять Каразінський, політехнічний, університет повітряних сил, університет радіоелектроніки, інститут радіофізики Національної академії наук України. Також кластер оборонний на базі політехнічного університету, до якого увійшли Каразінський, радіоелектроніки, авіаційний та державний концерн «Укроборонпром». Ми розпочали серію міжвузівських англомовних заходів. Це конференції, семінари, конференції і семінари для молодих науковців. І на обласному телебаченні сьогодні започаткована і вже регулярно виходить передача «Спілкуємося англійською. Let's speak English» за участі викладачів, студентів, аспірантів, випускників наших вишів. Започаткована нова традиція. Проведення концертів класичної музики, про який сьогодні вже казав Віль Собанович, ми дійсно пишаємось тим, що це подія, яка тепер стане постійною. І тепер кожен навчальний рік у Харківській області, у місті у Харкові буде розпочинатися концертом для місцевих жителів, для гостей Харкова, для студентів, викладачів вищої школи, концертом класичної музики на тому місці, де починався перший Харківський університет. Пропонується на базі Харківського політехнічного інституту обласний камерфінг-центр. Для цього є в нас відповідні можливості, є зала 600 квадратних метрів, яка зовні повністю відбудована, де буде і проведення відповідних семінарів, школ, де можна працювати за різними зонами, за різними напрямками. Ми хотіли би створити такий обласний центр, який би дав можливість залучити всіх студентів вищих навчальних закладів, дали можливість і нашим абітурієнтам більш краще познайомитись з майбутніми професіями, а ті, хто вже працює, виконувати свої інноваційні ідеї і виконувати інноваторів, як це і є в усьому світі. Шановні колеги, спираючись на вашу думку, чекаємо від вас відповідних рішень, відповідного бачення. Для України Харківщина є надзвичайно важливим регіоном. Я говорила це зараз і на зустрічі з Радою ректорів з приводу того, що найбільша кількість студентів, яка випускається харківськими вузами, це 200, а в кращі часи 250 тисяч, дає дуже серйозний інтелектуальний потенціал для України. Для мене дуже цікава була ця зустріч з Радою ректорів, а особливо цей створений студентський консорціум між вузами, так звана кооперація між вузами, яка дозволяє використати потужності всіх учбових закладів Харківщини для того, щоб правильно подати себе на міжнародному рівні, використати всю матеріально-технічну базу і розумову базу для того, щоб створити якісь нові інтелектуальні продукти, про які зараз говорилося на цій раді ректорів. Сьогодні ми обговорювали ще одну можливість. Це комерціалізація научних ідей. Це дасть можливість кандидатам і докторам наук не складати свої научні труди на полки. Мы же понимаем, что на сегодня нет единой базы, мы не понимаем, сколько этих научных идей вообще в Харьковской области, сколько их разработанных, сколько законченных, сколько перспективных. Для начала нужно систематизировать базу, и второе, дать возможность этим идеям реализоваться, воплотиться в производство. Это то, что делается во всем мире, это то, чем мы богаты, что может быть еще одним нашим таким хорошим коммерческим направлением, как IT-сфера, которая развилась и сегодня показывает свои результаты, так и возможность коммерциализации этих научных разработок. Я думаю, что это одна из таких золотых жил, которая даст возможность Харьковщине прославиться далеко за ее пределы.